and things, and I'm coming back in the dark. 1 minute from a heart of dark in the day. You may be a maniac, but you're not home. I'm about 3 days and I'm coming back. I'm about 4 minutes from a heart attack in the bank. You make me a maniac, but you don't know. 2 years and we in between, but we both been meals since 17. Here we go, fist fight in a limousine, but they don't know. And we both hope there's something, but we both keep fronting, and it's a closed discussion. And I'm thinking, damn, if these walls could talk. Завжди в самий останній момент Гарбер не зміг. Можливо, цей першому таймі нам чуть-чуть не вистачило. Але другий тайм, мабуть, більша концентрація. Вказівку отримав, щоб і вривалися, більше зони, в зони вривалися, щоб більше було активності спереду. Дальні удари, як ви бачили, все воно заходило. Вашук видав найкращий матч, мабуть. Вітаю, дуже сильно, агресивно підключався і завершував атаки, молодець. І передачі давав. Сьогодні, як би сказати, то буває Іващика матч, то буває Петренко, сьогодні Квашука, це сьогодні Квашука матч, дуже вдячний. Ну що, перший тайм, можна сказати, провально, щось нервовий був за ці фоли, все непорозумінь багато, і нахвалили якихось непотрібних фолів, чомусь більше сперечались, чим грали. Але в другому таймі, все-таки, я ж говорю, вказівки, все, три м'ячі забили, це Реал забили, на опиті один м'яч виграє, там 1-0. Або 2-1, все-таки отак воно і завершиться. Ясно, дякую.